Викладати місію важливу. Доброго дня. Я радий вітати всіх від імені підприємства «Полтавафарм» на відкритті нашого аптечного пункту. Він відкритий завдяки тісній співпраці з міською владою, з представниками депутатського корпусу міської районної, Київської міської Полтава ради, Полтавської міської. І подяка Павленку Віталію Васильовичу, керівнику цього одного з структурних підрозділів, за допомогу реально відкритті цього аптечного пункту. Це перший такий суттєвий крок в місті Полтаві по тому, щоб все-таки аптека була якомога ближче до людини. І всі давно вже цього потребували і навіть вимагали, наскільки я знаю. І сьогодні цей день настав. Я надіюся, що і далі ми з міською, з обласною, за підтримки ваш, шановні голови, будемо відпрацьовувати інші селища віддалені в місті Полтаві, ну і по всій області. Два слова скажу, ми сьогодні зранку відкрили селище Опісня Чуківського району, також в лікарні, аптечний пункт, також зробили вагомий крок вперед по просуванню і Полтава Фарм як бренду, і просто все-таки надання якісних лікарських послуг в сенсі продажу ліків через наші аптечні заклади. Звичайно, мені дуже приємно, що Полтава Фарм стало позитивним брендом. Це перша тенденція, перші критерії визнання цього комунального підприємства. І саме головне, що коли за два минулих роки було закрите 10 аптечних пунктів аптек, зараз ми вже за сьогодні відкрили два. І це певна тенденція, в цьому році буде прослідковуватись. Є плани відкрити ще 10 аптек та аптечних пунктів по всій території області. Я хочу приєднатися до всіх побажань, до всіх привітань. Я думаю, мабуть, всі, хто тут зібралися, всі прекрасно розуміємо. Аптеки відкриваються кожного дня, чи в місті, чи в області. Але, мабуть, все-таки, нехай це невеличка, але це та аптека, яка сьогодні вкрай необхідна для мешканців саме селища Репці. Ми всі прекрасно розуміємо, що не виключення, що вона не буде прибутковою, ця аптека. Але, мабуть, здоров'я людини, мабуть, це найголовніше. Тому сьогодні ми не повинні рахувати прибутки саме в невеличких селищах. А ми сьогодні, в першу чергу, повинні піклуватися за здорову націю. А здорова нація сьогодні, як селище Репці, мабуть, це теж частинка нашої громади, територіальної громади. І сьогодні міська влада і обласна влада саме повинна про це піклуватися. Я щиро вдячний і директору Полтава Фарм, голові обласної ради, і, мабуть, всім депутатам, які виділяли кошти на ці аптеки, тим, які піклувалися про відкриття цієї аптеки. Хочу висловити особисту подяку Павлію Віталію, знаєте, без нього відкриває ногою двері до міського голови. Мені потрібна аптека в селі, тому все-таки я вважаю, що він на своєму місці. Тому я щиро вдячний всім без виключення і з великим задоволенням виконаємо цю місію, переріжемо символічну стрічку, а саме головне, щоб ця аптека була служила все-таки для територіальної громади. І ви знаєте, якщо одна людина вчасно здобуде ліки з цієї аптеки, і ця аптека хоча б виконає функцію для однієї людини, значить вона вже потрібна. Тому що життя і здоров'я людини, мабуть, не варте нічого. Дякую. Символічно. Будь ласка. Будь ласка, це наш заклад. Так, можна. Наступного разу будемо ще відкривати. Я розумію, що в першу чергу все необхідне є, так? Всі ліцензійні вимоги витримані. Оля Михайловна скаже пару слів щодо забезпечення ліками, безкоштовними рецептами і так далі, що буде виконувати ці функції ще додатково. Я хочу сказати, що я довідуюся цьому закладу, але назвала завідуюча аптечним пунктом наш головач Юлічка, яка Все починається в житті з малого.